Добрий вечір, 21-го у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», студія Олекса Кіпкала. Зараз будемо говорити про такі події. Судний день. Януковичу призначають нового адвоката, а Коханівському по двох днях баталії обрали запобіжний захід. Кримчан, політв'язнів Чийгоза та Умерова Росія звільнила і передала Туреччині. Сказ у Києві ветеринари розповіли про неочевидний, а від того ще підступніший шлях розповсюдження смертельної хвороби. Цілодобовий домашній арешт – таку міру запобіжного заходу для командира добровольчого батальйону ОУН Миколи Коханівського обрав Святошинський суд після двох днів фізичних і словесних баталій та двох годин у нарадчій кімнаті. Судді вирішили не задовольняти клопотання прокурорів про тримання Коханівського під вартою. А втім, прохання захисників вони теж не задовольнили, підозрюваного не віддали на поруки нардепам. Тим часом сам Микола Коханівський себе вчинені нещодавної стрілянині винним не вважає, а свої дії називає самозахистом та захистом дружини. Нагадаю, 21 жовтня поліцейські затримали Коханівського через бійку та поранення людини з незареєстрованого травматичного пістолета. Слідчий суддя ухвалив клопотання залишити без задоволення, застосувати до підозрюваного Коханівського Миколи Миколаївича 25.05.71 року народження запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту із застосуванням електронних засобів контролю. Мої адвокати будуть подавати апеляцію, позаяк мені треба пересуватися, не можу постійно сидіти вдома. Я не збираюся нікуди втікати, я не збираюся ні від чого ухилятися. Який би міру запобіжного заходу мені не обрали, я буду дотримуватися всього того, чого вимагає суд. І знову розгляд справи про держзраду Віктора Януковича затягується. Чергове засідання в Оболонському районному суді почалося сьогодні о 10-й годині. І вже через кілька хвилин адвокат екс-президента Максим Герасько повідомив, що не встиг вивчити справу у повному обсязі, і тому засідання потрібно знову перенести. У відповідь судді на тривалий час вийшли до нарадчої кімнати, після повернення озвучили свій вердикт. Нинішнього захисника Януковича у зв'язку з некомпетентністю відсторонити від справи і призначити нового державного адвоката до початку завтрашнього засідання, яке заплановане на 10-ту ранку. Справа стосовно президента-втікача налічує 52 томи, з якими новий захисник Януковича, схоже, повинен ознайомитися за ніч. Це вже буде третій адвокат у цій справі. За цей час, за три місяці, я не брав жодного клієнта, жодної нової справи. Закінчую свої попередні справи і дану. Однак, приділяючи увагу навіть по суботах цій справі, я лише встиг прочитати 37 томів. Сторона захисту попередня зробила все можливо, виконала всі свої дії на затягування процесу і для сриву самого процесу по цій справі, як ми всі це бачили. Захисник некомпетентний, некваліфікований. Двох політв'язнів окупаційного режиму Росії у Криму Ахтема Чийгоза та Ільмі Умерова сьогодні звільнили від кримінального переслідування. Представників Меджлісу кримсько-татарського народу громадян України передали Туреччині. Нині деталі звільнення залишаються таємницею, однак, як повідомив народний депутат України Мустафа Джемілєв, це стало й можливим завдяки домовленостям української влади з турецьким президентом Реджепом Тайпом Ердоганом та тривалим переговорам з окупантом. Як відомо, російський суд вони в анексованому Криму засудив Ахтема Чийгоза до 8 років колонії суворого режиму. Його звинувачували в організації масових заборушень. 2 роки колонії отримав Ільмі Умеров. Його засудили через заклики в ефірі кримського телеканалу до дій, які нібито загрожують територіальній цілісності Росії. Умеров тоді наголосив, вважає Крим суверенною територією України. І до війни з Росією. Упродовж дня ситуація в зоні АТО і надалі напружена. Поранення отримав український боєць. Ворог не припиняє обстрілювати позиції української армії на Донецькому і Приморському напрямках. Так, російсько-окупаційні угруповання били з великокаліберних кулеметів по оборонцях Гнутового та Лебединського, а міномети калібру 82 мм застосовували біля Водяного. На Донецькому напрямку під вогнем ворожих гранатометів опинились піски. Неспокійно було і на околицях Авдіївки. Там противник застосовував кулемети і стрілецьку зброю.
Керівництво та бійці батальйону Збройних сил України «Донбас, Україна» відхрестилися від будь-яких акцій протесту біля Верховної Ради. Командир батальйону В'ячеслав Власенко виступив з вимогою заборонити на законодавчому рівні використання цивільними особами та військовослужбовцями запасу символіки батальйону у політичних акціях. Власенко назвав більшість протестувальників під парламентом з шевронами Донбасу проплаченими тітушками. Я дуже добре знаю, хто там є. Я знаю їхні ідеї, я знаю відсутність совісті в них, я знаю їхнє бажання пролізти у владу. Починаючи з 2014 року, так звані ряджені приймають участь в акціях, які розхитують країну. Розхитують політично і економічно. Все це в умовах ведення бойових дій, а інакше кажучи, війни, є на користь виключно країни-агресора Російської Федерації. У столиці сказ. Учора з'явилося повідомлення, що у Дніпровському районі заражена лисиця вкусила домашнє кошеня, але господарі одразу на це не звернули уваги. За кілька днів воно померло, але перед тим встигло заразити господаря. Та потерпілому вчасно надали лікування. Напередодні до ветеринарів звернувся господар Пухнастика, який мешкає у приватному секторі на Троєщині. Тварина відмовилась від їжі, стала агресивною. Коли ж чоловік вирішив посадити кошеня у клітку та спробував нагодувати, воно вкусило господаря, а згодом померло. Є случай бешенства животного, це котенок на території міста Києва. Котенок мав контакт з диким плотоядним животним, це лисиця. Господарям тварини зробили антирабічне щеплення. У Держпродспоживслужбі зазначають, що такі випадки восени трапляються в місті нерідко. На околиці міста забігають дикі тварини, хвори на сказ. З пошуком їжі, з пошуком допомоги. Тому дана ситуація реєструється майже кожну осінь по 3-4 випадки. Сказ, кажуть лікарі, одна з найпідступніших смертельних хвороб. Її інкубаційний період може тривати до року. Та ще й перші симптоми люди зазвичай ігнорують, списуючи на втому. Тому вкрай важливо звернутися до лікаря за будь-якого травмування при контакті з твариною. Затруднення з диханням, однократний підйом температури до 39, яка потім спадає, світа, вода, боязнь. Вакцинація ефективна до попадання вірусу в центральну нервну систему. Тоді наші препарати діють. Заразитися можна навіть від домашнього улюбленця, який лагідно облизує господаря, адже вірус виділяється через слинні залози. Тому вкрай важливо своєчасно вакцинувати чотирилапого друга. 99,9% того, що привите животне, не заболеє. Поэтому так важно вовремя прививаться, правильно прививаться, чтобы животное было во время прививки абсолютно здорово. И если в этот период времени вакцинироваться, животное может просто не среагировать на вакцину, і хазяїн навіть не буде підозрювати у тому, що животне, ну, грубо говоря, не привіта. Тим часом у Дніпровському районі вже запровадили карантинні заходи. В колі вулиця Електротехнічна, Сабурова та вулиця Крайня. На сьогоднішній день робляться подвірні обходи, вже щеплення більше 30 тварин. Столичні медзаклади заспокоюють лікарі, забезпечені антирабічною вакциною у достатньому обсязі. Головне – не гаяти часу і негайно після контакту звернутися до лікарні. Ольга Киселевич, Олег Борщевський, телеканал «Київ». Загазовані подвір'я, хмари промислового пилу та цілодобовий шум. Мешканці Позняків та Березняків кажуть, що задихаються від сусідства з підприємством «Фанплит». Аби на їхні проблеми звернули увагу, активісти провели театралізовану акцію під Міністерством екології. Деталі дивіться у наступному сюжеті. Під Мінекології похорон. Скорботні мешканці Лівобережжя в протигазах несуть вінки під жалобний супровід оркестру, адже прощаються з чистим повітрям. Людей трують завод «Фанплит», що сусідить з їхнім житлом. Роками активісти борються за можливість жити в незабрудненому середовищі, та поки їх не чують. У нас не залишається другого виходу, крім як ходити з гробом, з шариками і намагатися донести якимось образом до чиновників, що вони дишать тим же самим воздухом.
те, що діяльність деревообробного підприємства небезпечна для мешканців Дніпровського і Таранського районів, підтверджено дослідженнями. За висновками Київського міського лабораторного центру ГМОЗ України, восени цього року рівень оксиду азоту перевищує допустиму норму втричі, сірчастого ангідриду – в шестеро, промислового пилу – у півтора раза. Вони є головною причиною захворювань органів дихання та алергічних реакцій. Підвищена і кількість токсичного формальдегіду, який викликає онкологію. Как в 2016 году, так и в 2017 концентрация формальдегида тоже превышает ПДК в три раза. Проводили замеры на территории 31-й школы, которая находится на улице Брезневой, куда ходят наши дети. И вот именно во дворе школы, там школьники выходят, занимаются физкультурой, либо на группе продленного дня гуляют, находятся там продолжительное количество времени. И все это время они дышат тем, что через некоторое время может ужасным образом отразиться на их здоровье. А шуми вібрації від роботи підприємства чути і вдень, і вночі, скаржаться мешканці. Аби небезпечного сусіда перенести за місто, громадськість написала петицію до міської ради. Вона набрала більше як 10 тисяч голосів ще навесні, втім досі робочу групу не створили. До речі, дозвільні документи заводу, видані Мінекології на викиди шкідливих речовин, спливають вже наступного року. Зараз ми вимагаємо щонайменше не подовжувати строк дії цього дозволу. Це програма мінімум. Програма максимум – перенести виробництво фанпліта за межі міста. З такими вимогами активісти заходять у будівлю Мінекології. Втім, людям пояснюють, що відомство нині нічим допомогти не може. Все переводять на інші структури. Мінекології говорить, що для того, щоб у них було основання для невидачі рішення, повинно бути рішення Держспоживслужби і рішення КМДА. Тож надалі мешканці Березників і випускників звертатимуться до міської адміністрації і Держпродспоживслужби. Але після отримання рішень обіцяють повернутися до міністерства. Богдан Бернек, Андрій Гелях, телеканал Київ. Пацієнтам у київських муніципальних лікарнях не страшні морози. Місто постійно моніторить у закладах охорони здоров'я. І наразі у Києві опалюється 149 медустанов. Сьогодні перевірку пройшов один із київських пологових будинків. Там через передбачені нормами спеціальні умови для немовлят опалення увімкнули ще 5 жовтня. А відтак, породділі перебувають у приміщенні при температурі не нижче 24 градусів. Пологові будинки та дитячі лікарні у Києві під'єднали до мереж першочергово, починаючи з 8 жовтня. Поки немає тепла лише у 5 медичних установах міста. Пройшлися безпосередньо по коридору, зайшли в палати. Самі змогли пересвідчитися про те, що тут з точки зору опалення все гаразд. На сьогодні у нас практично 100% підключені всі медичні об'єкти до теплоносія. На Троєщинському швидкісному трамваї запрацювала технологія PayPass. Тепер паперовий квиток купувати не обов'язково. Можна розрахуватись банківською карткою зі спеціальним чіпом. Новий сервіс оцінив Богдан Бур'яненко. Троєщина з пейпасом. Жовті турнікети зі спеціальним щитувальним пристроєм з'явились на 7 станціях швидкісної лінії. Тож тут, як і на Борщагівці, можна розрахуватись банківською карткою. На Борщагівській лінії пасажиропоток, який платять по карточкам пейпас, десь 1,5-2 тисячі чоловік. Тут, оскільки це поки пілотний проєкт з 1 сентября, він стартував, около 200 чоловік, 200-300, але з кожним днем воно все набирає все більше популярності і обороту. До кінця року наземного транспорту з технологією PayPass побільшає ще. До речі, обладнання встановлюють коштом інвестора. У нас залишається міська електричка, там 15 станцій ми обладнаємо до кінця року, я вважаю. І у нас залишиться тільки наземний транспорт міський, тобто наші автобуси «Київпастранса». Використання технології PayPass – ще один крок до запровадження електронного квитка. Для остаточної відмови від паперового Київ придбає спеціальне обладнання – електронні валідатори. Перші 500 мають прибути до столиці цьогоріч. Щоб обладнати весь рухомий склад, потрібно 1500 таких пристроїв. В течение полугода, может, месяца 8 будут уже доставлены все валидаторы, установлены на всем транспорте, и люди смогут этим пользоваться, что облегчит им жизнь и задачу для нас учета пассажиров. И с запровадженням электронного квитка у пассажиров залишится возможность купить разовый, втім він коштуватиме дорожче, ніж, приміром, на карті з багатьма поїздками. Богдан Бернек, Андрій Геля, телеканал Київ.
Завдяки їм у нас нові дороги та асфальт. В останню неділю жовтня в Україні відзначають День автомобіліста та дорожника. Мер Києва Віталій Кличко привітав працівників «Київавтодору» з професійним святом та вручив міські державні нагороди. Зі шляховиками спілкувалася Катерина Бенько. Вже більше 40 років він сумлінно ремонтує дороги. Пан Олександр починав простим робітником, а зараз він начальник дільниці і в його підпорядкуванні майже 25 людей. Каже, на своєму професійному віку бачив чимало. За свої 43 роки я 3 рази капітально відремонтовував Хрещатик. Ну, так що є за що спомнити. Бувало, дякували, бувало, і камні кидали, всяк бувало. Значить, бували такі вулиці, що треба виконувати роботи тільки вночі, а вночі виконувати, люди ж відпочивають. А сьогодні майстер автошляхів за свою багаторічну працю отримав нагороду від мера. Почесні грамоти та подяки київського міського голови Віталій Кличко також вручив іншим працівникам «Київавтодору», а 9 дорожникам, учасникам АТО, медалі «Честь, слава, держава». А от керівникові «Київавтодору» Олександру Густєлєву подяка для всього колективу підприємства. Дуже добре, що такий є керівник «Київавтодору». Результат результатом, але бачу, як людина віддається, нікому нічого не говорячи. Від'їжджаю на перевірку покриття асфальту, Гусєлєв там. Знає кожну людину, знає кожного керівника ШИО. З майже 3,5 тисяч автодорівців понад 100 працюють в галузі більше 35 років. Саме зусиллями київських шляховиків торік відремонтували 200 кілометрів столичних доріг, а цього року ще 300. Третину доріг ми зробили. Якщо динаміку не будемо зменшувати, то через 3-4-5 років ситуація в місті Києві повинна кардинально змінитись, і дороги повинні відповідати, 100% доріг повинні відповідати європейським стандартам. В першу чергу це продовження по об'єктах, які ми розпочали в цьому році. Олени Тилігі, набережна шосе. Незабаром розпочнеться вулиця Алма-Атинська разом з шляхопроводом з трамвайними коліями. Також буде продовжено роботи по шляхопроводу Вацлава Гавела Комарова. Ті ділянки, які ми робили, комусь здавалося, що це точечно, то на сьогоднішній день ми починаємо їх об'єднати. Вже один єдиний транспортний коридор і проїзди по місту Києва. Тож, доки дозволяє погода, вони невтомно вулиця за вулицею роблять Київ кращим. Катерина Бенько, Олег Борщевський, телеканал «Київ». Невдовзі для користувачів комунальних інтернет-сервісів створять єдиний уніфікований онлайн-кабінет. Це дозволить користувачам лише раз зареєструватись на обраному міському ресурсі, наприклад, сервісі петицій до міськради. І надалі цим же логіном і паролем можна користуватись також у системі бюро знахідок задля подання заявок чи голосування у громадському бюджеті, а також під час оплати комунальних платежів. Крім цього, на сайті ГІОЦУ відтепер можна переглянути стан перерахунків за неякісні чи не повністю надані послуги. Нині сервіс використовують вже близько 300 тисяч користувачів. Найближчим часом ми плануємо ще більш удосконалити наш сервіс, тобто застосувати технологію MasterPass. Це значно спрощує і скорочує термін, оскільки ви проводите на сайті. Один клік можете оплачувати свої рахунки. Крім того, мобільний додаток, оплата за допомогою QR-коду, тобто фотографуєте QR-код, попадаєте зразу на сторінку оплати. Електронні петиції, біля 600 тисяч мешканців Києва користуються цим сервісом. Громадський бюджет, біля 200 тисяч. І один з наймасових сервісів – це оплата послуг житлово-комунального господарства. Це ми на Київ Smart City форумі 3 листопада анонсуємо створення єдиного кабінету, і вже мешканець буде мати єдину точку входу для доступу до всіх електронних сервісів. Ще ж на цю годину в мене все. Наступний випуск о 23-й. Зараз про спорт. Руслан Сирін. Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні в українському футболі день матчів 1/8 фіналу Кубка України. Відкрили ігрову сесію представник першої ліги «Київський Арсенал» і команда прем'єр-ліги «Рівненський Верес». Нижчі за рангом господарі нав'язали боротьбу підопічним Юрія Вірта. Ніхто не хотів здаватися, на кожному клаптику поля суперники демонстрували непоступливість.
На 20-й хвилині більш досвідченим гостям таки вдалося завдяки влучному удару Морозенка вийти вперед. Арсенал мав ще добрих півтора тайми, аби відігратися. Раз по раз біля воріт Когута, а потім Бандури виникали небезпечні моменти, але індивідуальна майстерність канонірів була не на найвищому рівні. Коли треба було вирішувати долю матчу прицільним ударом, вони намагалися розіграти шкіряного довірного. Рахунок так і не змінився, відтак першим чвертьфіналістом став Верес. Разница между первой лигой и премьер-лигой – это индивидуальное мастерство отдельно взятого футболиста. Но в команде «Верес» такой футболист нашелся. У нас, к сожалению, нет. Были моменты у нас и более качественные, стопроцентные, скажем так. Это выход в первом тайме один в один Киселтеша. Но не исполнил. Вот. Из этого и состоит футбол. Одни забили, другие нет. Мы сегодня дали и зробили ротацию. Тому що у нас через три дня дуже важлива гра проти Олімпіка. І я задоволений тими футболістами, які вийшли сьогодні, віддали всі сили, і ми здобули цю перемогу. Найрезультативнішим на цій стадії обіцяє бути матч у Береславі, що на Херсонщині. Саме туди переїхала після анексії Криму Сімферопольська Таврія. Відроджена на материковій Україні команда не склала іспит представнику еліти Маріуполю 0-5. Долю матчу у Полтаві між Ворсловою і Олімпіком було вирішено лише у додатковий час. 2-0 виграли господарі. Ну і найбільш інтригуючим в 1/8 фіналу поки що є протистояння «Зоря-Шахтар». У першому з них підопічні, точніше у цьому протистоянні, підопічні Юрія Вернідуба двічі виходили вперед, але гірникам вдалося відновити рівновагу два рази. І зараз триває додатковий час. Рахунок вже 3-2. Як бачите, ми в онлайні змінюємо рахунки. І 3-3. Зоря знов-таки відновила рівновагу. Тепер вже Зоря. 3-3 у цьому матчі. І в парі Олександрія Динамо також наближається додатковий час. Там рахунок 1-1. І додатковий час триває в матчі Дніпро-Чорноморець і Сталь. В матчі за участю Сталі. Поки що чвертьфіналістами стали Верес, Десна, Маріуполь і Ворскла. Сьогодні завершився командний чемпіонат України з художньої гімнастики. Дівчата змагалися у групових вправах. Вперше за тривалий час він відбувся у столиці. В останній змагальний день на килим виходили кандидатки у майстри спорту і дівчата, які вже мають звання майстрів. Перші змагалися у вправах з 5 парами булав, а майстри – 3 м'ячі і 2 скакалки. Сумарно в обох видах взяли участь 47 команд. Окрім того, поза конкурсною програмою усі дні виходили на поміст і дівчата зі збірної України, які демонстрували свої нові програми перед початком сезону. Вони ще можуть змінюватися, адже тренерський штаб української збірної сподівається, що правила художньої гімнастики бодай частково повернуться до старих. Адже за новими вимогами художня гімнастика відійшла від краси та граційності і більше наблизилася до цирку і виконання трюків. Сьогодні художня гімнастика навіть не определяє фігуру і не определяє внешні дані. Дуже важливо, щоб у дитини, знаєте, вот это «хочу» було на лбу написано. От настільки діти, які хочуть, настільки діти, які подвержены, вот, ну, будем говорить, сделать все для своей мечты. Вот, поверьте, таких детей немного, но есть такие дети, и мы пытаемся таких детей увидеть и не пропустить. До України повернувся один з найсильніших вітчизняних мотогонщиків – Ілля Михальчик. Минулими вихідними він створив справжній фурор, посівши 2 місце на гран-прі Іспанії у класі World Superstock 1000. Поступився лише досвідченому німцю Маркусу Рейтербергеру. У загальному заліку чемпіонату 20-річний українець став 9-м. Стверджує, міг би бути і вище, якби не аварії на 3 гран-прі. Все ж таки дається в знаки брак досвіду виступів на високому рівні. І саме тому Ілля не квапиться пробувати дорогу в елітну серію. Рік-два ще хоче присвятити набуттю майстерності. А цей сезон він записує собі в актив. Я завжди був на протязі всього року конкурентоспособний. Вот. То есть я на практиках уже был всегда в тройках, просто где-то там была неудача там, на стартах, где-то кто-то в завал попал. Ну, то есть это технический вид спорта, разные трассы, разные повороты. Вот. Где-то нравится, где-то не нравится. Но все равно я находил интересно даже на тех трассах, которые не нравятся, и показывал там результат.
На цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.